В ефірі останній випуск ранкових новин цього тижня. Мене звати Наталія Гоман. Вітаю. Сьогодні об 11-й у селі Мамекине на Новгород-Сіверщині попрощаються зі старшим сержантом 13-го батальйону 58-ї бригади Володимиром Черненком. Чоловік загинув 3 березня під час обстрілу у зоні проведення операції об'єднаних сил на Луганщині. Йому було 25 років. Вчора та сьогодні у Новгород-Сіверському районі – дні жалоби. Дезінфікувати салони тролейбусів для протидії коронавірусу почали у Чернігові. Про це сказав виконувач обов'язків начальника Чернігівського тролейбусного управління Руслан Ємець. Дезінфекцію проводять спеціалісти української медичної протиепідемічної кампанії. Ми проводимо профілактичну дезінфекцію новим дезасобом нового покоління в складі четвертично-амонійної сполуки, інгібітори корозії, аміни. Після проведення обробки цим препаратом змивати його не обов'язково, каже Галина Губенко. Він не має запаху, що він володіє миючими, дезінфікуючими, дезодоруючими властивостями. І після витримки експозиції настає пролонгована протимікробна дія і не потребує змивання. Захищає проти вірусів така дезінфекція протягом доби, розповіла Галина Губенко. Зазвичай тролейбуси у Чернігові дезінфікують раз на тиждень, каже виконувач обов'язків начальника ЧТУ Руслан Ємець. Стандартно у нас на підприємстві проходять планові мийки машин, і при прибиранні салонів ми використовуємо дозволені там хлорні засоби, такі як діхлор, промиваються сидіння, місця там контакту пасажирів. Ну, тобто пасажирський салон повністю обробляється раз на тиждень у всіх машинах. Але ну, не таким чином, як сьогодні, а це наші співробітники виконують. У нас є розпорядження по підприємству, і на кінцевих зупинках ми теж ставимо як завдання для водіїв, для кондукторів відкривати квартирки, двері пасажирські, і салони таким чином провітрюються. Чернігівська жіноча волейбольна команда «Університет ЧВСМ» зіграє з «Хіміком» з міста Южне. Це буде 15-й тур чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги. Ігри відбудуться сьогодні та завтра у залі номер 1 Національного університету «Чернігівський колегіум імені Шевченка». Після 14 зіграних матчів чернігівська команда має 12 очок та посідає 8-му передостанню сходинку турнірної таблиці. «Хімік» на 2-му місці. На ранок п'ятниці у мене все. Про події Чернігова та області тож дня вам розповідатиме Марина Лялеко. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Я ж бажаю гарного та продуктивного дня.